Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук і наразі говоримо про таке. Надійні очі ЗСУ. Дніпропетровська група аеророзвідки зібрала за тиждень на безпілотник «Чаклун». Сьогодні в наших гостях Андрій Сарвіра, військовослужбовець аеророзвідки. Доброго дня. Андрій, я вас вітаю. Ну, розкажіть, як вдалося за тиждень зібрати, власне, 360 тисяч гривень? Ну, я не можу сказати, що це було легко, але було і неважко, тому що, мабуть, у нашій єдності саме є сила українців. Ось, і тому, якщо люди відчувають, що це йде на якесь благо, да, тобто на реальні потреби ЗСУ, то вони збирають дуже швидко гроші, як ми бачили, навіть на декілька байрактарів, да, там за декілька днів. Тому це не є проблемою поки що. Я правильно зрозуміла? Тобто збір відкрили самі військові аеророзвідки? Так, вимушені були відкрити збір, тому що через багато заявок на безпілотні літальні апарати просто не вистачає їх на складах ЗСУ, і тому доводиться самим вирішувати такі питання. Можете, будь ласка, розповісти для звичайного глядача, що таке, власне, безпілотник «Чаклун»? Ну, для звичайного глядача це безпілотний літальний апарат, який самоліт літакового типу, який виконує завдання по розвідці на відстань до 100 кілометрів, може виконувати. Тому це дуже необхідна річ на нулі для того, щоб давати інформацію нашим артилеристам, де знаходяться ці, я навіть не знаю, як їх назвати, ворог, о, точно. Орки, русня, дуже-дуже багато ми знаємо вже слів, хоча, мені кажеться, вони всі м'які. Андрію, скажіть, будь ласка, чи вже замовили цей безпілотник? Як скоро він приїде? Чи за кордон? От як тут? Це безпілотник зроблений у Дніпрі і дніпрянами, місцевим підприємцем і його командою. Він звідки приїжджати не буде, його зберуть за тиждень чи два максимум. От, і обіцяють нам розробити його навіть краще, ніж він був раніше, з новими комплектуючими, які покращать якість нашої роботи. Тому, власне, таким чином ми ще й підтримуємо місцевого виробника. Андрій, скажіть, будь ласка, а власне аеророзвідка, ваш підрозділ завершує курс із використання цього безпілотника. Угу. Що це за курс? Ну, це стандартні, в принципі, курси, тому що це не перший курс безпілотних літальних апаратів, на яких я був. От, вони, в принципі, проходять більш-менш однаково. Це курси, на яких виробник або представник виробника знайомить екіпаж з саме там конкретним цим літальним апаратом. Вони досить швидкі, там від тижня до трьох проходять зазвичай. Нічого складного для людини, в якої є вже досвід, немає. Тобто виробник проводив вашому підрозділу навчання, як користуватися, однак самого «Чаклуна» у вас не було по факту? Був навчальний «Чаклун», ну, тобто без цільового навантаження, без камери і так далі, для того, щоб її не розбити. І, до речі, в нас, саме в нас, особисто виробник проводив ці навчання. А скажіть, будь ласка, бачила в соціальних мережах, в постах, де просили долучитися до збору, називали цей безпілотник «Пташка». Ну, «Птах», да, ну, «Крило» ще називають. Або це ж «Надійні сленг. Очі ЗСУ». Це сленг такий, да, військовий. А розкажіть, будь ласка, трошки в рамках того, що можна говорити, як працює Дніпропетровська група аеророзвідки, який регіон вона охоплює? Так само, як і будь-яка інша аеророзвідка, тому що зараз дефіцит, в принципі, на очі, особливо в гарячих, найгарячіших точках, які, звичайно, є в будь-якій війні. От, і працює група так само, як і будь-які інші. Виїжджають туди, куди треба, і отримують інформацію, передають її туди теж, куди треба. Я бачила, що ЗМІ писали, що завдяки власне аеророзвідці нашій під Ізюмом було знищено три російські колони. Угу. Можливо. Детальніше не можете розповісти? Ні. Ну, по-перше, мене там не було з ними, тому розповідати про це немає права.
Скажіть, будь ласка, які є ще потреби? Можливо, планується ще якийсь збір відкривати, адже зараз багато що потрібно. Насправді потреб дуже багато, і це передусім зумовлено тим, що просто немає стільки ресурсів в наших Збройних силах України. От, для того, щоб забезпечити якісним обладнанням, екіпіровкою і так далі, да, всіх бійців, яких зараз і мобілізували, і набрали по контракту. Тому це можна досить довго перераховувати, але достатньо того, що, наприклад, от люди допомогли нам сьогодні саме з пташкою. Да, тобто тепер у нас є інструмент для того, щоб робити смерть ворогам. Ну, а все ж детальніше про потреби – це військова амуніція, чи це вже не просто якісь там футболки, панчохи чи так далі, це вже саме техніка, дрони зараз, ми знаємо, дуже потрібні. От яка це? Дивіться, ну, звичайно, потрібні. І я ж кажу, що це і від якихось речей специфічних, які можна дістати тільки за кордоном, поки що, ще досі, я маю на увазі, не поки що, а ще досі, от які там потрібні для того, щоб виконувати завдання. Зв'язок так само, да, там якісний зв'язок потрібен завжди. І я впевнений, що досить скоро ми знов будемо шукати крило, тому що це ну, така річ, яку дуже легко, так би мовити, втратити. Тобто птах – це інструмент, це розходний матеріал. Тобто, в принципі, вже наразі можна відкривати на другу? Ні, наразі не треба. В комплексі йде два борти, тому в нас буде трохи часу політати. Ага, зрозуміло. А чи думали вже, як прикрасити цього чаклуна, я не знаю, там, можливо, українською символікою, чи там вже, от як він візуально виглядає? Він сірий. Він просто сірий. А, він вже має бути непомітним? Ну, так. Да. Тобто да. Не будете його прикрашати? Ну, може, хтось і буде його прикрашати, але в мене наразі таких планів нема. Пане Андрій, чи помітили ви все ж спад активності серед людей на п'ятому місяці, шостому місяці вже війни, повномасштабної? Якої активності? Ну, активності донатів, активності в інформаційному полі, тих самих елементарних репостів в соціальних мережах. Ну, якщо брати до уваги наш збір, то ні, не помітив. Але я знаю на 100%, що так. Ну, люди не можуть так довго донатити, да, тобто і підтримувати великими сумами наші Збройні Сили. Тому, звичайно, цей спад є і він буде ще більший. Але ну, нічого страшного. Дякую всім, хто допомагав і допомагає боронити нашу землю, нашу батьківщину. Да, тобто достатньо навіть, якщо людина один раз допомогла, це вже дуже добре. Кілька слів про те, що важливі донати не просто там якісь великі, а і ті ж самі 6, 10, 15 гривень. Так, але це більше стосується, звичайно, для великих фондів така історія. Тому що якщо там 500 тисяч людей там закине по 20 гривень, ну є якби якісь гроші для того, щоб їм скористатися. А для таких зборів, як наш, да, де якась там маленька група аеророзвідки збирає, да, там кошти, то звичайно добре, що є люди, які донатять 20-30 гривень, але тоді можна збирати дуже-дуже довго, тому що це ж ну, небагато людей це робить. На, зазвичай такі, при таких зборах вирішують питання, звичайно, великі донати разові. Андрій, до вас питання як до військовослужбовця. Скажіть, будь ласка, наразі бойовий дух тримається у вашому підрозділі? Ну, так, да, в нас специфічний підрозділ, там все тримається, все добре. Чого б хотіли наостанок побажати дніпрянам, нашим гостям нашого міста, своїм побратимам військовим? Ну, побратимам військовим я і так бажаю, коли їх бачу, а дніпрянам хочу побажати, щоб вони не забували, навіть якщо їм здається, що вони в безпеці, що ворог недалеко і все може змінитися дуже швидко. І завжди розуміли, завдяки кому їх безпека, їх нормальне життя залишається нормальним. Ми дякуємо вам за вашу службу, за вашу відданість, за ваш героїзм і за порятунок життів українців. А ви не забувайте все ж долучатися та донатити на ЗСУ. Я точно знаю, що у кожної людини є якийсь близький або друг, або якась довірена особа, волонтер, якому вона довіряє.
Тож, власне, зробити донат 10 це гривень, 100 або 200 – неважливо. Головне – брати участь. Адже це такі маленькі крапельки, які перетворюються в величезний океан, в якому потопиться Русня. Все буде Україна! Героям слава! І смерть ворогам, нагадуючи, в наших гостях сьогодні був Андрій Сервєра, військовослужбовець Дніпропетровської аеророзвідки. Говорили про те, що власне військові за тиждень зібрали на цілий безпілотник «Чакру». Телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук. Дякую, що були з нами.